Було нас бій. Не дуже легкий такий бій, я б сказав би. Та й не важкий, ну. Гопрошечка моя, все погано з нею. Так ви можете спостерігати. І за окуляриками моїми погано. Прилетіла, короче, куля. І пропрацював мій GoPro рівно 3 години. Що, передавай привіт? Привіт, передаю. Хай він зміться, дрон, дерево. І продивиться дерево. З якої сторони зараз дивишся? От тут, там. Отак прямо ти дивишся, да? Скажи, де тут? От. На 9, я прийняв. Вони знизу пішли. Він каже, от тут я їх останнього. Де вже? Він готовий. Чушка ты казацка! Насрати, давай выходь! Живым будешь, бить не будем! Зайчику! Вылазь! Короче, наші навалюють зараз кацапи пруть. З усіх напрямків пруть. Я не знаю, баби, мабуть, ще понаражають. Їх немерено. І вони як таргани. З усіх щілин пруть. Ну нічого, ми їх зустрінемо. Проженемо ми їх з нашої земельки. Так що, слава Україні!